Американський спецпрокурор Роберт Мюллер не знайшов доказів змови Дональда Трампа з Кремлем під час виборів президента США у 2016 році. Про це йдеться у звіті розслідування, який опублікував шеф Мюллера, генеральний прокурор Сполучених Штатів Вільям Барр. Згідно з ним, у ході розслідування так і не були встановлені факти координації Росією дій передвиборчого штабу Трампа. Водночас є підтвердження, що Кремль намагався впливати на вибори у США, зокрема через хакерські атаки. Дональд Трамп вже відреагував на звіт Мюллера, назвавши його, цитую, повною реабілітацією. Однак опоненти президента-республіканця, представники демократичної партії в Конгресі, не радять йому тішитися завчасно. Не було жодної змови з Росією, не було жодних перешкод, тож це повна і тотальна реабілітація. Але прикро, що нашій країні довелося пройти через це. Президент Трамп помиляється. Цей звіт не означає так званої повної реабілітації. Висновки спецпрокурора Мюллера містять більше запитань, ніж відповідей. І я сподіваюся, що генеральний прокурор Барр оприлюднить повний звіт перед Конгресом. Ми чекаємо, що він сам найближчим часом з'явиться у юридичному комітеті Палати представників, і нам не доведеться його до цього змушувати через суд.